Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Конечно. Ой, смотри, мама, начинает доставать. Донова какие подали. Да. Это кому у нас? Давай посмотрим, кому это. Подожди, это Витеньке. Да. Это твое, зайка. Спасибо. Пожалуйста. Це родина Дерезюків. 31-річна Інга Дерезюк – мати 4 дітей. Найменшій донечці Єві 5 місяців. Старший син, 7-річний Кирило, у школі. Подарунки приймають молодші брат та сестра Віктор та Кіра. Я Єві дам от цю ігрушку, це я сні. Це я їй дам. Цю ігрушку, це і мені, я з нею буду грати. Вона моя сестричка. Мені коли позвонили, то я навіть не повірила в те, що таке може бути, що поліція розвозить дітлахам подарунки. У мене таке вперше. Ми, у нас сім'я дружня, ми з чоловіком не ругаємося, діти полюбляємо, дітей, діти нас полюбляють. Звичайно, не слухаються, можуть і по жопі отримати, ну це вже таке. А так, все добре. Звісно, живемо бідненько, але дружно. Акції патрульні влаштовують другий рік поспіль. Ми в цьому році вирішили підійти трішки з іншим підходом. Ми почали спілкуватися з дітьми і перед тим, як прийти до них, ми запитували у них, які саме вони подарунки хочуть отримувати на День Святого Миколая. І вони були дуже задоволені не тільки лише від подарунки, а коли отримує те, що він давно хотів отримати, але за певних життєвих обставин йому не могли це купити. Наступна родина Молдовану. Бабуся Галина Андріївна протягом 10 років самостійно виховує онука Андрія. Хлопець колекціонує ляльки. Мріє стати стилістом, тому тренується на них робити зачіски. У подарунок від патрульних отримав те, що загадав на День Святого Миколая. Monster High – це кукли, які навчають бути добрими і, не знаю, вони гарні. Ось ця конкретно тобі подобається? Так. Так волоси, як там у неї? Волосся гарне, наряд гарний. Андрій запропонував зробити зачіску патрульній Юлії Рябокінь. Я думаю, що вдалося у нас дуже чудово, так? Мені подобається зачіска, я люблю взагалі, коли мені щось якісь роблять зачіски, коли порпаються в моєму волосі. Не було боляче, він то дуже обережно все робив, ну мені дуже сподобалось. Отримав подарунок 13-річний Ілля Грушин. Хлопця виховує бабуся. Підліток захоплюється комп'ютерними іграми, планує займатися кіберспортом. Поліцейські подарували йому портативну колонку. Це вперше таке. Дуже несподівано. Подарунки придбали коштом управління патрульної поліції, витратили близько 10 тисяч гривень. Поліцейські планують протягом новорічних свят відвідати ще 15 родин. Кожна дитина з них потребує свято, свято саме в цей день. І коли вони отримують ті свої подарунки і посміхаються, і кожен з них тягне ручку і говорить тобі дякую, це саме приємніше, що може бути взагалі. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.